Я вважаю, що у будь-якому випадку на території України точно буде мир. Україна не може жити в війні, тому що ми знаходимося в Європі, знаходимося в 21 сторіччі. І ми прагнемо миру, і ми достойні його, і гідні цього. І цей народ це показав, і Збройні Сили це показали. Тому повинен бути мир на нашій державі.